8 команд із тернопільських шкіл взяли участь у фінальних змаганнях міського етапу спортивно-масового заходу серед дітей та юнацтва «Олімпійське лелечення». Загалом спортивне свято об'єднало 90 тернопільських школярів. Перед конкурсантами стояли різні завдання. Презентація «Олімпійська вікторина», «Спортивна естафета». Популяризація спорту, популяризація олімпійського руху. Готуючись до цих змагань, вони обов'язковим дізнаються якісь нові види спорту, вони дізнаються олімпійський рух популяризують. І це приємно, це класно. Ну і переможець виїжджає на фінал, а фінал у нас відбудеться в Лісовому, у Скоморохах Бучського району. 22, 23, 24, 3 дні. 6 команд будуть змагатися за перемогу. І переможець прийме участь в фіналі, який відбудеться в Києві в Артеку, в Пущі Водиці. До міського етапу учні старанно готувалися, і кожна команда достойно та впевнено представила себе. Нам перше подобається це робити, спорт. Який номер ви підготували? Танцювальний. Довго вчили? Ну, небагато і немало. Ми надіємося на перше місце і тільки на перше. Оленка вже 7 років займається спортивною гімнастикою. За цей час має чимало нагород. Цьогоріч спортсменка зайняла на чемпіонаті України 3 місце. На змагання «Олімпійське лелечення» дівчина підготувала акробатичний номер. Збиралися, нас тренувала Олена В'ячеславівна. Збиралися, тренувалися. А що було найважчим у підготовці? Не знаю, не все було добре. Всеукраїнські змагання для дітей та юнацтва «Олімпійське лелечення» є традиційними. Спочатку тривають міські, обласні відбори, а потім фінал. Такі змагання групують дітей і популяризують спорт та олімпійський рух загалом.